А у Національному музеї історії України у Другій світовій війні у ці хвилини запалюють свічки на знак вшанування пам'яті українських дітей, жертв російської агресії. Вітати шану прийшли вчителі з усієї України і є педагог із Грузії, який давно підтримує нашу Україну. На церемонії зараз прибуває наша Ярина Марків. Ярино, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, як там усе відбувається? Привіт, Олександре. Ми знаходимося на території, як ти вже сказав, музею війни. Позаду мене верхня московська брама і меморіал всередині. От якраз зараз всіють свічками в пам'ять про найменших жертв російської агресії українських дітей. Самі свічки із Грузії. Їх взяв з собою тамтешній сільський вчитель пан Ладо Абхазава, фіналіст міжнародного конкурсу Global Teacher Award 2019. Один з 10 кращих вчителів світу і, власне, головний спікер конференції EdCamp Київ 2023, в рамках якої проходить ця церемонія. Пан Ладо з початку вторгнення підтримує українців, евакуйованих дітей, школярів, вчителів. Він зібрав на допомогу нам близько 700 тисяч доларів і для цього продав найцінніше, що в нього було, це каблучка покійної матері і власну нагороду Global Teacher Award. До його благодійної акції долучилися учасники з 39 країн світу. Власне, сьогодні на церемонію вшанування дітей прийшли є українські педагоги, близько трьох десятків. Чому для них важливо сьогодні бути тут? Послухайте. Освітяни всього світу єднаються і підтримують одне одного. І нам ми дуже вдячні за те, що освітяни інших країн, такі як Ладо, приїжджають в Україну і в інфопростір поступає правдива інформація про те, що відбувається зараз тут у нас. Саме великий біль тоді, коли гинуть діти. І саме сьогодні ми можемо віддати шану всім тим діткам, які загинули під час військової агресії. Це саме маленьке, що ми можемо зробити для тих дітей. Підсумовуючи, скажу, що за останніми даними Генеральної прокуратури України станом на 22 березня 2023 року внаслідок повномасштабного російського вторгнення обірвалося життя близько 500 українських дітей. Ще понад 900 зазнали поранень. І, власне, близько 500 свічок сьогодні виклали у меморіальному цьому комплексі. І грузинські вчителі вплітали в них молитви за душі загиблих дітей і якнайшвидшу перемогу України. Олександре. Ярино, я дякую тобі. Нагадаю, це була моя колега Ярина Марків з акції вшанування загиблих українських дітей, які стали жертвами російської агресії.